хочу нагадати те, що Господь каже в своєму слові. Бог так полюбив цей світ. Це нас, людей грішних, що Він прийшов в цей світ, прожив досконале життя. Він не згрішив ні в чому. Він пішов на хрест за нас, людей грішних. За тебе, мене, дорога людина, Господь Ісус Христос кров святу проляв. За кожного з нас Він своє життя віддав, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, не відправився в муки пеку, бо мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він воскрес. Ми кажемо, воістину воскрес на великий день. Це дійсно так і є. І Він каже, покайтесь, люди, покайтесь в своїх провинах, визнайте свої провини, попросите у Бога прощення. Визнай свої гріхи, попроси у Бога прощення. І Бог, Він є Бог милуючий і люблячий. Він дарує тебе прощення. Якщо ти щирим серцем, повернешся до Бога. Я закликаю всіх людей, читайте святе письмо, молиться Бог, Бог чує вас. Я також хочу нагадати те, що сьогодні ми можемо молитися за припинення цього кровопролиття. Молиться, благайте Господа, і Господь дарує мир і спокій в нашій країні. Даруємо християнську літературу в послушонах. Побажаємо, може взяти. Батько Небесний, благослови місто Одесу, благослови нашу країну. Зупини це кровопролиття, пусть мир і спокій прийде на нашу землю. В ім'я Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Амінь.